У кінотеатрі «Жовтень» триває другий етап державного пітчингу кінопроєктів патріотичного спрямування. Ми сьогодні маємо важливий етап, після якого ми дізнаємося переможців проєктів повного метру, телевізійних серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів, після чого буде представлено на Кабінеті міністрів, буде затвердження і запуск до їх реалізації. Обирати проекти буде експертна рада. До неї входять визнані спеціалісти різних напрямків. Один із авторів закону про кіно Анатолій Максимчук, мультиплікаторка Олена Касавіна, продюсерка ОМКФ Юлія Сінкевич, а голова експертної ради Андрій Дончик. Ми для себе патріотизм визначили просто, якщо кіно якісне, значить воно патріотичне. Отут можна зазирнути за лаштунки, подивитися графік. Кожні 15 хвилин презентують інший проєкт. Вказана тільки назва і компанія, від якої проєкт поданий. Загалом у другому етапі розглядають 99 проєктів. У перший день – серіали та анімаційні фільми. Проекти як чисто українські, так і копродукції з сусідніми країнами. Сьогодні ми представляємо новий телевізійний проект. Це історико-фантастичний серіал про слов'ян. Доброго дня. Добрий день. Наш серіал говорить о часах, коли не були українці. Наш серіал розповідає про часи, коли ще не було українців, словаків, поляків. Ми всі разом були слов'яни, і ми проживали на тих територіях, де зараз знаходиться сучасна Україна. І в нас було багато чого спільного. Це і мова, і наші історії, традиції, міфи, спільні боги. Фінансування Україна і Словаччина ділить по-дружньому – 50 на 50. Моя особиста думка, я впевнений в цьому на 100%, що сьогодні наше майбутнє, в першу розвиток індустрії, він залежить від того, наскільки ми будемо імплементовані в міжнародні усі ринки, продукції, копродукції і так далі. Ще один міжнародний проект – серіал «Принцип насолоди», що буде знімати польський режисер Даріуш Яблонський. This is crime story. Це кримінальна історія про частини тіл жінок, знайдених одночасно в трьох країнах, і в кожній з них є коп, що має розслідувати цю справу. Справа заплутана, і всі три вбивства пов'язані між собою. Є три головних герої. Один правоохоронець з України, друга жінка-коп полька і третій із Чехії. Чисто українські серіали теж підчингують. Який проєкт у тебе, як пройшла презентація? Проєкт називається «Поліцейська академія». Презентація пройшла, мені здається, супер. Якщо фінансування держава не дасть, то проєкт все одно здійсниться? Так, все одно проєкт буде зніматись.